Сьогодні, коли світ ілюзій, які ми, люди, створюємо навколо себе, в будь-який момент може рухнути, надзвичайно важливо наполегливо триматися віри в Бога. Перш ніж Господь наш Ісус вознісся до свого Отця, Він залишив чудову обітницю, записана вона в Євангелії від Івана в 14 розділі. «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». В першому вірші Ісус використовує дієслово в наказовій формі «віруйте в Бога і в мене віруйте». Від виконання цього повеління залежить наша вічна участь. Саме віра веде нас до здійснення обітниці в нашому житті. Зверніть увагу на те, як Ісус гарно представляє нам небо. «Багато осель у домі мого Отця». Христос гарантує, що в домі Його Отця є достатньо місця для всіх, хто почує Його запрошення і відгукнеться на Нього. В своїй обітниці Ісус описав і свою роль по відношенню до нас в словах «Я іду приготувати місце для вас». Одна з найвеличніших ідей Нового Заповіту є ідея про те, що Ісус іде попереду нас, готуючи нам дорогу, щоб ми могли впевнено йти за Ним. В старогрецькій мові є одне сильне слово, яке описує роль Ісуса – це слово «подромос», перекладене воно на українську мову словом «притеча». В древності в римській армії подромос або притеча називався розвідувальний загін, який йшов попереду армії, щоб перевірити шлях, по якому будуть проходити воїни, і забезпечити їм безпеку. Так поступив Ісус. Він проклав нам шлях в небо, забезпечив безпеку, щоб ми впевнено йшли Його шляхом до вічних осель. Зверніть увагу на слова надії, які містяться в трьох словах третього вірша. «Я знову прийду». Це велике запевнення було підтверджено під час Христового Вознесіння двома Божими ангелами. Як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його з перед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галилейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Устами ангелів Бог підтвердив істинність великої пророчої обітниці Ісуса. Не дивлячись на те, що певна частина мешканців землі насміхається над ідеєю другого пришестя, це не змінює обітниці Ісуса, який сказав: «Я знову прийду». Чи знаєте ви, що таке скептичне ставлення до повернення Ісуса було передбачено у біблійному пророцтві? Ми читаємо про це в 3 розділі 2 послання апостола Петра. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниця його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Ви звернули увагу, в які дні це буде відбуватись? Апостол Петро пише: «В останні дні». В останні дні глузії будуть насміхатися з ідеї другого пришестя Ісуса Христа. Нещодавно я читав статтю одного релігійного лідера, в якій він називає друге пришестя Ісуса Христа дивною ідеєю. Кому будете вірити ви? Скептикам, насмішникам чи Слову Божому? Читаючи новини в газеті, в інтернеті, слухаючи їх по радіо, або коли дивимося телебачення, ми усвідомлюємо, що живемо в надзвичайно тривожний час. На жаль, ми вже звикли до жаху та до терору. Нас розважають фільми, в яких пропагується насильство та вбивство. Наш світ став небезпечним місцем для проживання. Смуток і ненависть, страх і гріх сьогодні присутні всюди.
Цілі інститути працюють день і ніч над тим, щоб удосконалити методи, за допомогою яких можна знищити життя на землі. Сьогодні скептики, вчені люди, військові та державні мужі, старші і молоді люди всі розуміють, що наш світ в одну мить може бути знищений. На сторінках Святого Писання ми знаходимо певні прикмети, на які вказав Ісус, і вони свідчать про те, що ми швидко наближаємося до кінця. Цікаво зауважити, що Бог створив людину на свій образ і подобу. Створена Богом людина до гріхопадіння ніколи не відчувала ненависті, головного болю, ніякого емоційного напруження і, найголовніше, вона не мала бажання грішити. Коли людина проявила непослух до Бога, вчинивши бунт, життя людини зламалось. Сьогодні наші міста переповнені насильством, аморальністю, страхом, забрудненням і злиднями. Розум багатьох людей зруйнований наркотиками та зловживанням алкогольних напоїв. Бог ніколи не припускав, що ми повинні жити під напругою і стресом 24 години на добу. Історія є незаперечним фактом. Вона свідчить, що головною причиною падіння могутньої Римської імперії було падіння моралі серед її жителів. В першому розділі послання до римлян апостол Павло писав: «Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли». Протягом ось уже 6 тисяч років сатана намагається з допомогою найдосконаліших методів послабити і зруйнувати дані Богом здібності з тим, щоб люди перестали розпізнавати та виконувати і сприймати істину. Зверніть увагу на характеристику останнього часу, яку дає апостол Павло в 2-му посланні до Тимофія в 3-му розділі. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бондючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких». Цікаво зауважити, що апостол Павло пише про людей, які сповідують релігійні принципи. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Що це означає? Що вони є релігійними людьми. Вони відвідують церкву, вони приймають участь в церковних обрядах, але сили Божої, яка співпрацює з волею людини для знищення всіх гріховних нахилів, у них немає. У них є лише формальна релігія. Сьогодні молоді люди не зацікавлені в служінні Богові по тій причині, що їхні батьки живуть за подвійними стандартами. Їм забороняють палити, а самі палять. Забороняють пити алкогольні напої, а самі п'ють. Якщо ми належимо Ісусу, тоді і наше життя повинно відповідати Його життю. Зверніть увагу на те, який результат такого формального життя, коли вигляд благочестя є, а необхідної сили для боротьби з гріхом немає. Господь говорить: «І обличчя своє відверну я від них. Послухайте слова Господнього, Ізраїлю, сини, бо Господь має прю з мешканцями земними, бо нема на землі ані правди, ні милості, ані богопізнання. Клянуть та неправду говорять, і вбивають та крадуть, і чинять перелюб, поставали насильниками, а кров доторкається крови». Господь закликає нас прислухатися до того, що Він говорить. Сьогодні неможливо створити і зберегти щасливу, морально стійку сім'ю без правильного богопоклоніння, без молитви і без вивчення Слова Божого.
Необхідно стати на коліна перед Богом, визнати Його своїм Творцем і Спасителем, присвятити себе Йому і своє життя впорядкувати, щоб воно було в гармонії з волею Божою. Ми живемо у важкий час. Багато людей шукають виходу із складних ситуацій, але не знаходять, тому що шукають в неправильних місцях. Вони думають, що зможуть знайти його в допінгах, в спиртних напоях, в азартних іграх. Інші мріють про щастя, з надією на виграш купляють лотереї. Ми самотужки шукаємо виходу, але не можемо його знайти. Зверніть увагу на 21-й вірш 57-го розділу книги пророка Ісаї. «Для безбожних спокою немає, говорить Господь». Відповідно до подій, які відбуваються у всіх сферах нашого життя, все свідчить про те, що історія планети Земля наближається до свого завершення, оскільки війни, ненависть, аморальність, страх і тривога продовжують зростати. Вихід може принести тільки Господь, тільки Він може вилікувати хворобу нашого часу. Рішення проблем нашого світу є другий прихід Христа. Багатьох людей, думаю, що, напевно, і вас, цікавить запитання, як буде виглядати другий прихід Ісуса Христа. Дехто говорить, що Ісус вже прийшов. Але якщо ми читаємо Євангеліє від Матвія, 24 розділ, то розуміємо, що ця подія стосується майбутнього. Тоді, хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не йміть віри, бо постануть Христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, щоб звели б, коли можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав. А коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте, бо як блискавка та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського». Слово Боже говорить, що друге пришестя Христа ми не тільки будемо бачити, але й чути. В першому посланні до Солунян, в 4 розділі написано: «Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі». Біблія говорить, що коли сурма Божа зазвучить, могили відкриються і першими воскреснуть померлі в Христі. Апостол Павло в посланні до Филип'ян пише про те, що відбудеться далі. «Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоби стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може все підкорити собі». В день другого приходу Христа наше тіло буде змінене. Сьогодні дуже багато людей мріють про це. Ті, хто мають зайву вагу, хочуть її позбутися. Хто надто худий, мріє хоча б трохи набрати ваги. Надто високі хочуть бути низькими. Хочуть бути високі ті, хто низький на зріст. Слово Боже говорить, що наше тіло буде зміненим, і від тієї зміни, яка відбудеться, ми будемо задоволені. Наше тіло буде подібне до славного тіла Ісуса. Ті, хто погано бачив, стане бачити добре. Хто мав проблему зі слухом, будуть добре чути. Коли прийде Ісус, усі вади нашого тіла будуть виправлені назавжди. В 21-му розділі книги «Об'явлення» написано: «І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Смерть, згідно Святого Письма, є наслідком гріха. Смерть, з якою ми так добре знайомі сьогодні, і яку боїмося, буде знищена назавжди. Всі причини плачу і скорботи будуть вирішені. На обновленій землі більше причин для плачу не буде. Хвороби, які сьогодні приносять нещастя та віче, раз і назавжди будуть стерті в країні вічного щастя. Ніщо вже більше не буде носити печаті прокляття.
Ми дуже швидко наближаємося до пришестя нашого Господа, і це найкращі ліки від хвороби землі. Незалежно від того, готові ми чи не готові до зустрічі з Христом, Він скоро прийде. Христос сказав своїм учням: «Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». Коли Ісус прийде, багато хто не буде готовий. Дехто задає питання: а чому Він ще не прийшов? Де обітниця Його приходу? Зверніть увагу на відповідь апостола Петра. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулись до каяття». Якщо є затримка, апостол Петро каже, що це тому, що Господь не хоче, щоб хто загинув. Дорогі друзі, Христос чекає сьогодні на вас, щоб ви могли усвідомити, а потім прийняти рішення і посвятити своє життя Йому. Для прийняття такого рішення є серйозні аргументи. В першому посланні до Солунян апостол Павло написав: «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі. І так завжди будемо з Господом». Чи бажаєте ви провести з Господом всю вічність? Якщо ви плануєте отримати на це право, не гайте часу. Приймайте рішення про своє посвячення Ісусу прямо сьогодні. Біблія говорить, що друге пришестя Ісуса Христа будуть зустрічати два класи людей. Ось що пише апостол Іван у 6 розділі книги «Об'явлення» про перший клас людей. «Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву агенця». Багато хто в цей день будуть втікати, щоби сховатися від слави Спасителя. В той день буде занадто пізно жалкувати про втрачені можливості. Пророк Ісаїя пише, що другий клас людей буде радіти славному пришестю Ісуса Христа. Другий клас – це ті, що готові до зустрічі з Христом. «І скажуть в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішмося ж та радіємо спасінням його». В якому класі ви плануєте знаходитись в день другого приходу Христа? Я для себе прийняв рішення бути в числі тих, хто вийде на зустріч Ісусу з радістю. Я надіюсь, що і ваше рішення також буде таким. Більше 2000 років тому назад відбувся перший прихід Ісуса Христа. Він прийшов у людській подобі, щоби встановити зв'язок між грішною людиною і безгрішним Богом. Він прийшов, щоби примирити людину з Богом. З перших днів перевтілення Ісус зазнав атак з боку диявола. Коли Ісусу було всього 2 роки, диявол спробував позбавити його життя. Впродовж земного життя Ісус був постійною мішенню атак диявола. Він не тільки намагався знищити Ісуса, але й постійно робив спробу спокусити нашого Господа до гріха. Якщо б Ісус піддався спокусі і згрішив, то не став би нашим Спасителем, але Христос переміг гріх у тілі. Євангеліст Лука описує боротьбу Ісуса Христа в Гефсиманському саду наступними словами: «А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю». Боротьба Ісуса з силами темряви за наше спасіння було настільки запеклою, що Ісусові кровоносні судини лопнули, і кров стала виходити через його пори. Я хочу, щоб ви собі уявили ту боротьбу з силами зла, як Ісус молився, стогнав і плакав. Думка про те, що ті, кого Він вирішив спасти, кого так сильно любив, з'єднається у змові з сатаною, пронизувала болем серце Спасителя.
Людські гріхи лежали на ньому важким тягарем, і усвідомлення Божого гніву гнітило його. Якщо б ангел не зійшов з неба і не додав Ісусові сили, він помер би прямо там, в Гефсиманському саду. В муках Ісус припав до холодної землі, з його блідих уст вирвався гіркий зойк. «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, як ти». Тричі Ісус виголошував цю молитву, і тричі людська природа здригалася від думки про жертву, яка вінчала його працю. Перед взором Ісуса була історія людського роду. Він бачив і розумів, що коли порушники закону будуть залишені на призволяще, вони загинуть. Ісус бачив безпорадність людини і силу гріха. Ісус бачив долю, яка загрожувала світу, і прийняв рішення спасти людину, чого б це йому не коштувало. Він погодився прийняти хрещення кров'ю, щоби мільйони приречених на погибель людей могли отримати вічне життя. Ісус залишив небесні оселі, чисті, радісні, славні, щоб врятувати одну загублену всесвіті вівцю, світ, який упав в гріх через порушення закону. Ісус став спокутуючою жертвою для людського роду, котрий згрішив добровільно. Ісус прийшов через те, чого заслуговуємо ми, щоб ми могли бути там, де заслуговує бути Він. У відчайдушній боротьбі із силами зла Ісус виграв право стати нашим Спасителем. Там, в Гефсиманії, Ісус дозволив нечестивому натовпу людей схопити його і повести на суд. Засуджений Синедріоном, Христос був відданий на зневагу розбещеним людям, які, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, плювали в обличчя йому та били по щоках його. Небесні ангели стали свідками кожного вчинку, спрямованого проти їхнього улюбленого володаря. Вони палко бажали звільнити Христа. Підлеглі Богові ангели є всесильними. Одного разу на повеління Христа вони знищили за одну ніч 185 тисяч воїнів асирійської армії. Тепер ангели спостерігали за ганебним судилищем, яке відбувалося над Христом, хоча могли знищити без особливих зусиль усіх Божих ворогів. Христос переносив всі ці страждання ради нас. Потім на поранені і закривавлені плечі Ісуса поклали хрест, приготовлений для Варави. На Голгофі руки і ноги Ісуса були прибиті до хреста. В той час вороги дали волю своїй люті. Священники, фарисеї та книжники разом з натовпом насміхалися над помираючим Спасителем. Протягом довгих годин знущань Христос чув тільки слова зневаги. І раптом Ісус почув молитву розкаяного грішника, в якій розбійник назвав Ісуса Господом. У своєму приниженні Ісус був прославлений. Той, хто в очах усіх здавався переможеним, став переможцем. Розбійник визнав Ісуса за того, хто бере на себе гріхи світу, і отримав запевнення, що буде з Ісусом в раю. Ось як Лука описує останні хвилини Ісуса на хресті. Наближалась шоста година, і темрява стала по цілій землі, аж до години дев'ятої, і сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа», і це прорікши Він духа віддав. А ось якою була реакція очевидців хресної смерті Ісуса. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже і казали: «Він був справді Син Божий». Йосип з Ариматеї та Никодим
старанно загорнули тіло Ісуса в льняне полотно і поклали до гробу. В Слові Божому для нас міститься добра новина. Гробниця Ісуса сьогодні є порожньою. В перший день тижня, цебто в неділю вранці, Бог послав ангела, який підійшов до гробниці, в якій лежало тіло Ісусове. Від слави та величі Його охоронці впали як мертві. Дияволу і його війську довелося відступити. Ангел відкотив камінь, мов гальку, і проголосив: «Ісусе, Сину Божий, вийди, Отець твій кличе тебе». І Христос воскрес з мертвих. Він повернувся до Небесного Отця, до своєї слави і сьогодні є нашим заступником. Христос є відповіддю на всі наші невирішені питання. В завершенні програми хочу задати вам запитання. Дізнавшись про все, що Ісус зробив для вас, і знаючи, що Він скоро прийде, чи хочете ви бути готовими до зустрічі з Ним, з вашим Творцем і Спасителем? Якщо ваша відповідь буде так, давайте скажемо про це Господу в молитві. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за нашого Спасителя Ісуса Христа, який залишив простори небес, зійшов цей грішний світ і здійснив план спасіння, відкупивши нас від рабства гріха. Ми безмежно вдячні Тобі. І тепер, Господи, просимо Тебе, допоможи нам слідувати Твоєю дорогою, приготовленою для нас. Допоможи нам залишатися вірними Тобі. Господи, даруй сили у боротьбі з гріхом, щоб ми могли бути обмиті кров'ю нашого Спасителя Ісуса Христа і могли бути готові до зустрічі з Тобою. Наше життя довіряємо в Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви плануєте отримати право провести з Богом всю вічність, не гайте часу. Приймайте рішення про своє посвячення Ісусу прямо сьогодні. З цього приводу рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. До зустрічі у наступній програмі!